Так, до нас в гості прийшов Сергій Коба, після народного депутата від партії регіонів. Сергій Коба є активістом Автомайдану і сьогодні поїхав до будинку, до резиденції Межигір'я, колишньої, нагадаю, державної резиденції, а зараз вона вже приватна, і там мешкає український президент. І з чого ви туди поїхали, розкажіть? Якщо дозволите, хотілося б доброго вечора всім, хто нас переглядає, по-перше. Якщо дозволите, хотілося б прокоментувати попереднього оратора, який у вас тут сидів. Ну, він вже пішов, тому не пару, варто. Але ви мене не пустили, просто я хотів увіратися до вашого ефіру, прокоментувати ту маячню, бо я вже сидів, засипав трохи. Давайте не про нього, скільки він пішов. Добре, Добре. Давайте про нагальні питання, які у нас зараз стоять. А саме поїздка до Межигір'я. Трапилось так, що останній тиждень, це був такий дуже тяжкий тиждень для Автомайдану, тому що почався дуже великий пресинг на наш громадський рух. Ви перший раз їздили на Автомайдан? Так. І чого ви сьогодні поїхали? Яка мета була? Сьогодні ми поїхали, аби передати до нашому улюбленому президенту повістку. Повістку про виклик до Народного суду. Тому що останній тиждень нас закидують наших всіх активістів, а також всіх, хто їздив перший раз до Межигір'я, всіх закидують повістками. Приходять даїшники, приносять повістки додому. До вас приходили? До мене також приходили, так. Викликали мене до... Я прописаний в місті Вишгород. Мене викликали чомусь до Бухівського суду. Але коли, оскільки мене вдома не було, вони залишили повістку в двері, вставили, ось, і пішли. От таким чином зараз тиснуть на всіх, хто першого разу їздив до Межигір'я, а також до інших резиденцій наших. Тобто ті, хто брав участь в акції, це головно ті, до кого прийшли Державтоінспекція після першої поїздки, так? Так, да. Є такий тиск. І всіх викликають за одне і те саме. За те, що ми не зупинялися, начебто не зупинялися, на вимогу працівників Державної патрульної служби. Так? Ось. І сьогодні, коли ми їхали до Межигір'я, це було також показові були такі виступи цих даїшників, які вони як клоуни вибігали на посту Київ-Вишгород, да, на вулиці Богатирській, на посту патрульної служби, стояли даїшники з професійними відеокамерами. Я таке перший раз бачу. Вони не знають, як ними користуватися, але на штативах такі великі камери, і вони знімали всю нашу колону, яка їхала. А перед камерою плясував один інспектор і отак от жезлом розмахував, розумієте? А потім вони на камерах скажуть, що він зупиняв ту машину, він зупинив, оскільки моя машина їхала першою, ось, я зупинився, але він на мене уваги не звертав, розумієте? Бо йому потрібно було на камеру показати, що він мене начебто зупиняв. А зупинився я чи ні, вже нікого не хвилює. Разом ви зупинились. Так я зупинився, підійшов і кажу, які до мене є проблеми, що ви хочете? І спочатку в нього не було часу мною займатися, бо треба ж на камеру було попозувати трохи. Але потім підійшов другий інспектор, у них там було близько 10 людей. Ось підійшов другий інспектор і каже, що ви рухаєтеся в колоні, це рухатись заборонено. Я кажу, а як ви визначили, що я рухаюсь в колоні? Моя машина їде другою тільки. А колона – це більше, ніж 5 машин. Якби я рухався там 6-й, 7-й, да, нема проблем. Тобто вже таке, придираюся, аби до чого? Аби тільки зупинити активістів, які їдуть висловити. Тобто цього разу, а це вже друга поїздка Автомайдану до Межигір'я, цього разу вже автоінспекція озброїлася відеокамерами. Так. На протязі всього шляху від Європейської площі до Межигір'я стояло, ми нарахували близько 20 співробітників ДАІ, які просто відеокамерами? Да, або працівників МВС, да, які стояли з відеокамерами, отак от фільмували, всі знімали номери так проїжджаючих машин. Потім за номерами присилають і залякують людей, присилають додому повістки, приходять, там розказують, що вам потрібно з'явитися туди, бо ви там не виконали ті вимоги. А ваша поїздка розпочалася з Європейського Майдану. З Європейської площі. Європейського Майдану. Це одне те ж саме, синонім абсолютний. Але ви проїхали, так розумію, зовсім трішки вже біля поштової площі чи Майдану. Вас там якась була перепона. Розкажіть, що це була за перепона? Ви ж розумієте, що у представників влади і також є люди, які нам ставляють, так сказати, палки в колеса, так? Ось, і на поштовій площі там і цінували, чи якесь ДТП, чи щось там заблокували дорогу. Ми такого не могли побачити, бо наші хлопці, які поїхали попереду на розвідку, вони нас проінформували по рації, вибачте, і ми вирішили... Вибачте, позаду, на жаль, не поставив запитання Владиславу народному депутату, не встиг. Власне, і так багато запитань до нього було сьогодні. Да. Треба спробувати закритися.
Ось, тому ми були проінформовані і поїхали зовсім іншим шляхом. В об'їзд тієї, так сказати, засади, яку нам там влаштували. Що, скажіть, коли ви під'їхали вже, вас не зупинили ось ці відеокамери, наскільки я розумію? Ні. Ви поїхали далі. Що було вже біля самого Межигір'я? Біля самого Межигір'я, як завжди, блокпост із машин патрульної служби на наших даїшників. Ось 4 машини заблокували нам дорогу, а також 3 вантажівки, які були нагружені піском. Також заблокували нам дорогу, стали так йолочкою, щоб їх не можна було розігнати. Вибачте. Щось. Нема проблем. Давайте мені якийсь помаранчевий фон зробіть. Так. Добре. Скажіть, ще раз повторю запитання, чи були якісь у вас перепони біля самого Межигір'я? І чим вони відрізняються від перепон, що були першого разу, і що там справді були перепони? Кожного вечора я їжджу до того блокпосту, який стоїть перед Межигір'ям, тому що я там проживаю недалеко, ось, тому що там багато моїх знайомих даїшників також стоять. Угу. Ось, завжди там чергує декілька машин, да? 4-5 машин даїшників чергує, але цього разу їх було близько 6 машин, а також 3 вантажівки, які були нагружені піском, які заблокували повністю проїзд. От така от була сьогодні перепона, але ми з нею впорались. Дякую. Хотів ще раз, щоб позаду нас йшло це відео, спробувати запустити. Давайте. Ось воно. Тобто це ви зараз перебуваєте на... Так, да, це тільки початок, це наші збори, так. Да. Угу. Можете. Бачите, на машині була така ракета написана на Межигір'я. Тобто дуже креативні у нас учасники, підготувалися. Нікіте. Поганий у нас інтернет, на жаль, тому не можемо повторити. Ага. Ось є інформація, що в ході мітингу, який состоялся во время пікета, активісти призвали Медведчука. Я нагадаю, що після Межигір'я... Давайте Медведчука, ви що, вже про Межигір'я закінчили? Є інформація, просто я хотів... А, давайте, так. Да. Ми повернемось до Межигір'я. Добре. В ході мітингу просто це от щойно трапилося, оскільки після Межигір'я поїхала колона, наскільки я розумію, до колишнього голови адміністрації президента Віктора Медведчука, то активісти призвали Медведчука убиратися в Росію, а також упрекнули жену Медведчука, Оксану Марченко, в тому, що вона вводить в заблуждення общественності. Це така інформація є в інформаційному агентстві НІАН. Сейчас более 200 автомобилей автомайдановцы припарковались вдоль трассы, где находится дом Медведчука. Ну, уже не сейчас, а пару годин тому. Так, уже завершилась. Завершилась, да, наша хода вже завершилась. Ну, давайте уже всі знову повернулись на Європейську площу. Ага. І скажіть мені про відмінності, які були як біля Межигір'я цього разу, так біля будинку Віктора Медведчука. Чому ви поїхали до Віктора Медведчука знову? Чому? Тому що він недалеко знаходиться. А, лише ця по причина була, да, так? Да, да. Ну ні, не лише ця причина, тому що, розумієте, це, на нашу думку, це та людина, яка керує, мабуть, тим самим Януковичем, да, яка в кулуарах творить цю історію України, таку ганебну історію, да, там Союз Росії, там цей таможний союз, яка вішає бігборди, які не відповідають дійсності, український вибір. Да. Ви вважаєте, що він впливає на політику? Звичайно, звичайно, звичайно. Мене от, наприклад, бісять його ці бігборди. Він як можна вішати український, назватися український вибір і вішати таку нісенітницю на своїх бігбордах? Що начебто український вибір українського народу, це вступ до ЄС, там призупинити вступ до ЄС, він галочкою вже відмічає, ставить собі галочки, що все, ми це вже зробили. Далі там підписання таможенного союзу. Да ніхто туди не хоче, з чого він зробив такі виводи. Тому ми і приїхали висловити йому свої такі протестні нотки, сказати, що вибач, але буде так, як хоче український народ, а не так, як хочеш ти. Давайте подивимось власне відео, що було на попередньому вічі. Давайте. Згадаємо. Сидять.
Отже, давайте згадаємо про події, які тоді сталися біля будинку Медведчука. Тоді зламали паркан, наскільки... зробили написи. І от сьогодні стало відомо, що Віктор Медведчук подав до суду на активістів Автомайдану позов, які 29 грудня, тобто першого разу, пікетували його особняк під Києвом. Про це повідомив сьогодні Сергій Паярко. Медведчук, цитата, подав до суду на Дмитра Булатова, організатора Автомайдану, і на мене особисто, власне, Сергія Паяркова. Особисто подав, сказав Сергій. На кожну нашу дію вони роблять щось дурне, зазначив Паярко. Як ви це можете прокоментувати? Ну, то, мабуть, дуже велика честь, якщо він там особисто подав до них позови до суду. Але, як ви бачите на відео, да, вони ж також там знімають зі своїх камер відео, і що ми там робимо, чим ми там займаємося біля його особняку. Ось, і як ви бачите на відео, нема ні Паяркова, ні Булатова. Хоч вони є, ну, хоч ми всі є організаторами Євроавтомайдану, але нас там немає. Ми не розмальовуємо забору. Хто ж тоді це робив? Розумієте, з нами їздить дуже багато автомобілів. Дуже багато. Більшість із них приєднується до нас на протязі нашого шляху, да? Наприклад, до Медведчука. У кожному автомобілі є також люди. Люди, які там приєднуються з Євромайдану, до нас підсідають, да? Просять теж просять нашої допомоги, щоб їх туди відвезти. Щоб вони також там проявили свою якусь ініціативу. Да? Ось, тобто, звідки там беруться балони, я не знаю, не можу прокоментувати. Да? Якщо там кажуть, що ми оці люди незаконно розписують ці забори, да, і роблять це як розцінювання хуліганство, я не можу цьому заперечити, а також не можу підтвердити. Тому що я не знаю, чи законно він там побудований той забор, цей шестиметровий, чи незаконно. З кожним разом він щось там все більше і більше стає цей забор. Ось, посилюють, мабуть, охорону. Ще раз вам хочу наголосити, наші акції тільки мирні. Акції Автомайдану – це мирні акції. Вони цього не... разу відбувалися якісь інциденти от біля особняка Віктора Медведчука чи біля резиденції Межигір'я? Інцидентів ніяких не відбувалося, крім того, що за допомогою народних депутатів, да, які взяли на себе ініціативу і розтовхали ці вантажівки, гружені з пісков, щоб наша колона могла нормально проїхати, аби ми не заважали дорожньому руху ось на центральній вулиці села. Також от уже сьогодні зняли, як біля будинку Віктора Медведчука, власне, поновлюють паркан, який стає, так розумію, ще вищим. Так, да. Давайте подивимося відео. Кожного разу паркан, да, новий колір. Зафарбовується. Не показує. На жаль. Ну от є така інформація. Що ви скажете щодо паркану? Справді там от паркан? Ну, паркан трохи вище став. Або мені так здається, або став трохи вище. Ну так, такий паркан, що аж голова затікає так дивитися вгору. Попереднього разу було не так. Да, попереднього разу ми обмежимо. Скажіть, на вашу думку, чи може, яка, власне, які вимоги загальні? Чи може от ваш Автомайдан, який кожного дня ви проводите якусь дію? В суботу, нагадаю, так сталося, що ви блокували виїзд автобусів з Беркутом. А також ви їздили в Житомирську область, де начебто живе керівник міліції, який брав участь на
який брав участь в подіях 30 листопада. Бердо, так, який, мабуть, відбував накази. Ну ось ви робите такі кожного ми дня. Ми робимо такі трохи... акції, розумієте? Ми робимо такі акції, щоб показати зневагу до цих людей. Бо ми їм не довіряємо, бо вони зганьбили свою честь офіцерів, по-перше, перш за все. Ось, і хочу ще раз вам наголосити, що наші акції мирні. Ми робимо якісь креативні речі, але ми не ламаємо нічого. Яка ж загальна мета? Тобто, скільки ще днів ви будете проводити такі акції? Ми будемо робити, ми будемо... І план дій у вас якийсь? Да. План дій такі, у нашій організації план дій такі. Ми будемо проводити такі акції, які будуть набирати все більше і більше загального масштабу всекиївського, да? Тому що до нас приєднується купа нових людей, які хочуть з нами їздити, ми акції ці будемо проводити стільки, скільки ця влада буде робити такі незаконні переслідування, такий тиск на Автомайдан. Дякую вам. Дякую за те, що ви взяли участь. Сергій Коба, активіст Автомайдану, який брав сьогодні участь, його машина одна з перших, яка їздила до Межигір'я. А ви були вже під будинком Віктора Медведчука? Так, були. Так. Ви розповідали про це. Дякую вам дуже. То коли вже наступний раз поїдете до Межигір'я? Зараз ми це не кажемо, тому що всі наші акції, які плануються, вони до останнього, знаходяться під секретом, куди ми їдемо. Ось, і тільки лідери знають, куди ми їдемо. Всі інші тільки їдуть за нами. Ось, то ну ви розумієте, з якого приводу ми це робимо, так? Да? Скажіть, президент України там хоча б був в цей час? Не знаємо, на жаль. Я сподіваюся, що був. Я сподіваюся, що був, що він це бачив, що йому якось може там соромно стає, але я бачу, що сорому в нього вже немає. Дякую дуже вам за те, що прийшли. Да, і я вам дякую. Сергій, запрошую.